Парадокс, але перед вилітом за Босфор у клубі виплатили чергову частину боргів перед своїми співробітниками. Наразі від майже річної заборгованості заробітної плати залишилася лише незначна частина. Перед футболістами клуб розрахувався по грудень 2016 року включно. Що стосується звістки про зняття 6 очок, то її в команді сприйняли спокійно, якщо і не з розумінням, то принаймні як таку, яка не стала несподіванкою, адже покарання було очікуваним і гравці добре розуміють, що воно може бути не останнім. Вы так говорите, как будто это так, что-то неожиданно. И шесть, и потом еще, говорят, будет снимать. Ну, от нас что зависит, нам как на это повлиять? Такое случилось, ну, будем продолжать работать точно так же, как и работали. Цього разу до Туреччини Дмитро Михайленко взяв 24 виконавці, серед яких три голкіпери. У порівнянні з попереднім збором відбулася одна заміна. Вдома залишився Каміль Худжбаров, натомість за Босфор вирушив Денис Костишин. Додому команда повернеться 20 лютого. У цей період вона проведе 4 контрольні поєдинки. Перший з них запланований вже на середу, 8 лютого, де її суперником буде Подбєскідзе з міста Бяльсько-Бяле з першого польського дивізіону. Зустріч розпочнеться о 16 годині. Далі 11-го на Дніпропетровці очікує матч з представником першого дивізіону Республіки Сербської Боснії і Герцеговіни «Младостю». 15-го Дніпро поміряється силами з кутаїзьким «Торпедо» Грузії. Насамкінець, за день до повернення на батьківщину, наша команда зіграє з казахським «Тоболом» з Кустанаю. Попри, м'яко кажучи, неоптимістичну попередню звістку про покарання, на футболістів психологічно вона ніяк не вплинула. Всі до подібного розвитку подій заздалегідь були готові. Тренерський штаб і гравці добре розуміють, попри усі негаразди, їхнє головне завдання – якісно як слід провести заключну частину підготовки до старту другої частини сезону і успішно виступити протягом нього. А все інше, як Бог дасть. Нормальна атмосфера, летимо в хороші умови, хороша погода, тренуватися будемо, грати ігри, хороше настроєння робоче. Плани хорошо поработати, отличие основное – це другая направленность работы, уже больше уделять внимание на игрывание состава и, ну, конкретно построению игры и подготовке к сезону. Ничего нового, наигрывать связи, прогрессировать. Большинство команды, все молодые ребята, для них это должно быть в радость. Да и для нас это в радость, это наше любимое дело, тренироваться, играть. Снимут, не снимут очки, в каждой игре будем, я уверен, выходить и стараться выиграть. А летом посмотрим.